Свою зустріч керівники структурних підрозділів Ужгородської міської ради з головами ОСББ розпочали із найболючішого питання, а саме оформлення прибудинкових територій. З цього приводу роз'яснити присутнім процедуру оформлення та нещодавні зміни в законодавстві взявся начальник відділу землекористування. 1 квітня поточного року внесені зміни у закон про регулювання містобудівної діяльності і дозволяється затверджувати проєкти землеустрою на земельні ділянки, де є розташоване нерухоме майно. Там не потрібно робити детальні плани. Ця стаття до цих змін трошки затримувала порядок процедури оформлення земельних ділянок. На даний час ми вже розгрузилися, і ті матеріали, які у нас стояли, не могли бути затверджені без детальних планів. Зараз ми на останній сесії пройшли затвердження. Земельні питання були продовжені і самими головами ОСББ. Зокрема, керівників об'єднань цікавили спірні питання щодо приватизації на прибудинковій території земельних ділянок, погоджених попередньою владою. Такі випадки в місті не є поодинокими. Люди нарікають, вони не в змозі навіть комплексно прибрати прибудинкову територію, оскільки на ній є приватна земля. Ну невже людину не можна заставити прибрати свою територію? Я не вірю в це. Значить, я в 11 годин ночі маю ставити людей на шухері, щоб він мене не сфотографував і обратно не подав в суд. І ми в 11 годин косимо ту траву і убираємо то сміття, що там зробив базар. І базар, і ці квітники, у нас там ужасний безпорядок. Зі свого боку, міська влада пообіцяла жорстко реагувати на такі випадки та ставати на бік ОСББ. Однак вирішити ситуацію самотужки не в змозі, оскільки законодавчо такі земельні ділянки знаходяться у приватних руках. Тому тут може бути тільки один вихід – звертатись до суду, оскільки вбачається ряд порушень при їх передачі у приватні руки. Знаєте, законодавство, є акт або є відповідні та установлюючі документи. Єдине, що можемо пообіцяти вам, режим максимального сприяння з боку юридичного управління в цих судових справах. Ми не маємо ніяких жодних повноважень, впливу на судові інстанції, ходити і так далі. Також під час зустрічі представник «Закарпатгазу» проінформував голів ОСББ щодо укладання актів розмежування балансової належності та експлуатаційної відповідальності сторін відносно їх внутрішньобудинкових систем газопостачання. Також обговорили співпрацю з підприємством «АВИ» щодо укладання договорів на вивезення з мету, трави, листя та іншої органіки.